10 поверхів і вище хмельницькі рятувальники знову підкорювали висотки. Оперативно-тактичні відпрацювання будинків стартували на початку місяця та триватимуть до кінця зими. Особовим складом вивчається обстановка, яка можлива під час гасіння пожеж на зазначених об'єктах, способи та прийоми рятування людей, наявність вододжерел. Цього разу рятувальники інспектували багатоповерхівки на Старокостянтинівському шосе. Будинки мають 10 поверхів і вище. Відповідно, вимоги з пожежної безпеки до них значно жорсткіші, аніж до звичайних будівель. Працівниками головного управління встановлено ряд порушень у сфері пожежної та техногенної безпеки будинків підвищеної поверховості. З основних під'їзд до висоток на Старокостянтинівському шосе дібратися практично нереально. Тут немає і зовнішнього протипожежного водопроводу, і ряд порушень і всередині самих будинків. Відсутні системи внутрішнього протипожежного захисту, відсутні системи автоматичного пожежогасіння, відсутні системи автоматичної пожежної сигналізації, відсутні системи блискавкозахисту. Недоліки, каже інспектор, варто усунути, і цим повинні перейматися не лише рятувальники, а й самі люди. Це тому, що у разі пожежі евакуація у висотках триваліша, а гасіння складніше, особливо на верхніх поверхах. А що вже говорити, коли до будинку немає кругового під'їзду або елементарно місця, де можна дібрати води. Тетяна Кукуріка, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.